Власне, ми сьогодні прийшли з громадою підтримати громаду, яка захищає ліс, національний природний парк, 21 гектар лісу в Пущі Водиці. Це національний природний парк. Нагадаю, що в червні місяці там хотіли вирубати тисячі дерев для забудови комерційним житлом. Тоді вдалося відстояти, піднявся медійний резонанс, піднялася активна громада. Тоді демонтували паркан, тітушок і бандитів, які прийшли вирубати, вигнали. Сьогодні під покровом чергового локдауну хотіли протягнути через земельну комісію поновлення договору оренди з забудовником. А забудовником є колишній нардеп Дмитро Андрієвський і компанія тітушок, компанія бандитів-забудовників Zim Capital, які неодноразово залякують і активістів, і киян. І от з цим забудовником сьогодні комісія Київради хотіла, намагалася поновити договір оренди під забудову 21 гектара в Пущі. Власне, я так розумію, через те, що громада прийшла, через те, що активісти прийшли, депутати не зібрали кворум і оголосили, що наступне засідання комісії буде в наступну середу. На сьогодні ми бій виграли, далі будемо стояти на захисті Пущі Водиці. А власне, в мене в руках зараз публічне нагадування, скріншот посту мера Києва про те, що він не допустить забудови і що... У 2018 році міська влада ухвалила рішення розірвати договір оренди. То у мене питання, як сьогодні деякі депутати УДАРу могли розглядати поновлення через 6 років поновлення договору оренди під забудову?